привіт. Мене звати Саша Гурж, я тревел-агент, а це готель Калінан Білек. Новий готель, який відкрився буквально рік назад. В цьому випуску розповім вам про готель, покажу вам територію, покажу вам номери, покажу пляж. Якщо відпочивали вже в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях під відео. Якщо ні, ставте лайк, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Готель Калінан розташований в 3 кілометрах від міста Білек та в 25 кілометрах від міжнародного аеропорту Анталія. Якщо ви будете їхати індивідуальним трансфером, який у нас, до речі, також можна замовити, відстань від готеля до аеропорту займе приблизно хвилин 25-30. Добрий ранок. Лобі готеля Калінан. Зустрічають вас з живими квітами, полуницею в шоколаді, турецькими солодощами. І, звичайно ж, ігристим. Мені лобі подобається. Ну, в принципі, не міг не подобатись, тому що це новий готель, побудований в 21-му році. У 22-му розпочалась війна в Україні, полетіло мало туристів, як з України, так і з Росії. Була лише Європа. Тому, в принципі, готель працює, не дивлячись на те, що працює 2 роки. По факту, значно менше приймав туристів. Лобі величезного розміру. З однієї сторони у нас розташована рецепція. Навпроти звичні дивани, крісла. І ось там за склом бар. Бар в лобі, на якому безліч імпортного алкоголю. Звісно ж, зернова натуральна кава. І смачні коктейлі. І зараз початок сезону, початок 23-го року. Покажу, як виглядає готель, трішки вам про нього розкажу. Відразу несу ремарку, що в готелі я не проживаю. Заїхав сюди буквально на 2 години і зняти для вас коротенький огляд, показати вам території, показати рецепції, номера, бари, ресторани і розповісти основну інформацію про цей готель. Якщо ви плануєте відпочинок, пишіть мені в Viber або в Telegram. Я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати та на ваш склад сім'ї. Я знаю, що по моїх оглядах багато турагентів чатять готелі, надсилають огляди туристам, щоб вони дивилися та бронювали тури. Тому, колеги, для вас є наступна пропозиція. Я створив закриті телеграм-канали з готелями Туреччини. В цих готелях зібрана максимальна інформація для публікації в себе в соцмережах. Фото, відео в 4К, з яких можна монтувати сторіси, рілси, тіктоки. І ці всі матеріали можна використовувати. Тож запрошую підписатися вас на мої закриті телеграм-канали для турагентів і для туристів. Є телеграм-канал з готелями Анталійського узбережжя, є телеграм-канал з готелями Егейського узбережжя і є окремий телеграм-канал з VIP та Deluxe готелями Анталійки. Посилання в описі під відео, долучайтесь. Поки я п'ю каву на терасі, хочу поділитися з вами першими враженнями про готель. Як тільки ти заходиш на територію лобі, до рецепції, відразу поринаєш в атмосферу комфорту та сервісу. Абсолютно все нове, нова рецепція, новий лобі, нові бари. На барах смачні алкогольні коктейлі з імпортним алкоголем. Є натуральна кава, тому самі перші враження, вони приємні. Єдине, що сьогодні пасмурна погода, сонця поки немає, тому відео буде настільки яскраве, яке хотілося. Проте я сподіваюся, що після цього короткого огляду я повернуся сюди найближчим часом і відзніму для вас вже великий повноцінний огляд. Від вас лайк та підписка на канал.
А в огляді цього готелю я вам покажу декілька категорій номерів, і перша з них буде Family Duplex Swim Up. Розпочнемо з першого поверха, номер двоповерховий, вітальня. Диван у нас розкладається, місце для відпочинку, телевізор. В номері є капсульна кавова машинка. Капсула поповнюється кожного дня. І відразу за роздвижними дверми ванна кімната. Велике дзеркало, набір косметики. Косметика вся в готелі Булгарі. Унітаз, душова кабіна. А відразу в номері є пляжні сумки, є халати, звичайні капці. І в номері вас очікують також пляжні рушники. Виходимо на терасу. Погода сьогодні не дуже, тому трішки хотілося яскравості на відео. Є можливість просто лежати відпочивати, є можливість засмагати і вихід до власного басейну. Ну, басейн тут загальний на декілька номерів, проте далеко не прийдеться вам ходити. Зранку проснулися, окунулися і вже потім можна йти на сніданок та на пляж. І піднімаємо зараз з вами на другий поверх. І, звичайно, в ванні є фен, повністю такий самий набір косметики. Вся косметика в готелі Булгарі. З однієї сторони у нас душова кабіна, а з іншої сторони у нас туалет. Велике двоспальне ліжко та спуск по сходам на перший поверх та на терасу з басейном. І друга категорія номер, яку я вам покажу, це буде номер Superior. Superior є з двома видами. Перший – це Sea-View з видом на море. Та друга категорія, другий вид – це на гольф-поля. В принципі, вхідна частина дуже схожа на ту, яка і в сімейному номері. Тут аналогічно все. І загальна кімната. Це мінімальна категорія номера, яка є в готелі. Ну, аналогічна стандарту. Два односпальних ліжка. Ліжка високі, зона відпочинку, робоче місце, плазмовий телевізор великого розміру, а в номері є чайник, кавова машинка, а відразу чай та капсули поповнення кожного дня. І я, до речі, не показував вам, як виглядає міні-бар та чим він заповнений. В принципі, наповнення міні-бару стандартне. Проходимо зараз в ванну кімнату. Аналогічно, як і в сімейному номері, все те саме. Двері роздвигаються, закриваються. Дзеркало. Косметика Булгарі. А тут, правда, трішки менший набір всього. Але є, в принципі, все саме необхідне, в тому числі і щипчики для манікюру. Косметика Булгарі. Знову ж таки, навіть в мінімальній категорії номера вас буде очікувати пляжна сумка Calinan. Халати, капці. З однієї сторони у нас душова кабіна, з іншої сторони унітаз. І виходимо зараз на балкон. На балконі є ліжко. Можна зранку проснутися, зробити каву в капсульній кавовій машинці. Випити каву з чудовим видом на територію готелю та на море. Спустившись на перший поверх, звідки у нас вихід на територію готелю, до басейну та до пляжу, у нас розташований спа-центр. В спа-центрі є джакузі, сауни, хамам, басейни. Показувати все вам, звісно, не буду, тому що так відпочивають туристи. Але тут достатній вибір послуг, щоб комфортно відпочити. Looking
А вийшовши з головного корпусу, у нас розташовані комфортні двоповерхові віли. А взагалі цей готель кожен називає по-різному. Одні говорять Кулінан, інші Калінан. І поки ти не з'явився сам в цьому готелі, ти не знаєш, як правильно вимовляється назва. Розказую вам. Готель називається Калінан, і назва походить від алмазу, найбільшого алмазу в світі, який був знайдений в Китаї. Тому і називається Калінан, Калінан Білек. На території готелю Калінан є 6 елегант ресторанів, 3 з них безкоштовно можна відвідати. В день вони працюють як снек-бари, а вже ввечері як елегант ресторани. І 3 ресторани за додаткову плату. Вартість з людини від 20 до 50 євро. Актуальну вартість дізнавайтеся по кожному ресторану окремо на рецепції під час заїзду, тому що час від часу вартість може змінюватися. І також записатися ви можете через свого персонального асистента в WhatsApp або ж на рецепції. Hello. Good morning. Laundry go for you? No, thank you. Welcome, have a nice thank day. You. Ну і виходимо з вами на територію готелю. Абсолютно всі басейни мають ізумрудний колір. З однієї сторони фонтани, з іншої сторони гольф-поля, з третьої сторони море, а з четвертої басейни. Я впевнений, що приглядаючи цей випуск, вас цікавить вартість відпочинку в готелі Калінан. Відразу скажу, що ціни я не проговорюю, адже українці зараз проживають по всьому світу, і тури в Туреччину ми бронюємо з різних країн. У нас є вильоти з Чехії, з Германії, навіть з Лондона. З будь-якої країни підберемо вам тур. Тому пишіть мені Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати. А от якщо ви плануєте подорожувати Туреччиною самостійно або їхати з України на авто і проживати по 2-3 ночі в різних готелях, щоб було цікаво і не скучно, то спеціально для моїх туристів в Калінані діє пропозиція 2+2. Бронюючи 2 ночі проживання, ще 2 ночі буде безкоштовно. Для того, щоб дізнатися умови даної пропозиції, пишіть мені Viber, і я вам все детально розповім. І виходимо на пляж нашого готелю. Піщаний пляж з білим пісочком. На пляжі шезлонги. Відразу лежать рушники. Відстань між шезлонгами 2-3 метри. Коли дивишся на пляж, взагалі я в захваті цього пляжу. Білий насипний пісок. От навіть видно перехід. Там, де стоять шезлонги, там білий пісок, а там, де вже море, то там звичайний, тому що постійно хвилі, і цей пісок би білий би море розмило б. А також на пляжі є кабани, розмір 16 квадратних метрів, 4x4. Кабани є як на пляжі, так і на пірсі. Звісно ж, вони за додаткову плату, або ж для гостей, які проживають на вілах. Мені здається, що по цьому огляду можна зрозуміти, що в готелі людей взагалі немає, тому що пляж пустий, ні людини. Пояснюю чому. Зараз лише 9 ранку. Звісно ж, багато туристів просто ще спить, інші туристи на сніданку. І по-третє, у нас сьогодні пасмурна погода. Ще зранку йшов дощ, сонечко зараз лише проявляється, тому туристи на пляж зараз не поспішають. Але готель, дивлячись ні на це, ні на що, готель на 20 травня завантажений на 70%. І більшість туристів в цьому готелі – це європейці. На пляжі у нас всі шезлонги розташовані або ж на білому піску, або на зеленій зоні.
За рахунок цього пляж набагато більший, ніж міг бути. Комфортне розташування шезлонгів, достатня відстань один від одного і місця тут вистачає всім. На кожному матраці вас вже очікують рушники пляжні, а поруч ходять офіціанти, які з радістю принесуть ваше замовлення. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там, в закріплених сторіс, саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну, чесно, превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закритий телеграм-канал для турагентів з готелями Анталійського, Егейського, узбережжя, а також VIP та делюкс готелями. Готель Калінан також відзняти і тоді завантажений. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржі, від вас лайк, наступної зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока.